Музей лісу та сплави, які наразі реконструюють, планують відкрити вже в наступному році. А ще готується відновлення Боржавської вузькоколійки та реалізація давно наболілої для краян проблеми – асфальтування доріг. Це головні проекти, які будуть реалізовувати з наступного 2019 року і до 2021-го. У нас є 55 обласних доріг. Цього року зробили на 41 проєктно-кошторисну документацію, почалися ремонти. Наступного року він буде продовжений і за наступні до 2021 року левова частка обласних доріг буде повністю відремонтована або середнім поточним, або капітальним ремонтом. Паралельно йдуть ремонти і районних доріг. У галузі медицини теж очікують на покращення. Заплановано відкрити 21 амбулаторію у сільській місцевості. Кошти область вже отримала, тому деякі будівництва можуть розпочати ще у поточному році. Особливу увагу Закарпатська ОДА приділила і попередженню підтоплень. Для запобігання катастрофічних наслідків паводків розроблені проекти, побудовані переукріплення, які будуть реалізуватись з різних джерел, в тому числі Державного фонду регіонального розвитку, і зараз реалізується з резервного фонду. Наші водники встановлюють захисні споруди там, де вони були знесені. В обласному центрі також вже будують плани на розвиток Ужгорода у наступних роках. Ми вже виділили земельну ділянку, це район вулиці Івана Франка, колишня територія зеленгоспу, для того, щоб ми могли там розмістити загальноосвітню школу і дитячий садок. Також ми створили комунальне підприємство, яке займається перевезенням пасажирів в нашому місті. Ми в цьому році закупили перших 10 транспортних засобів, плануємо в наступні роки по 10 автобусів кожного року докупляти, для того, щоб в майбутньому змінити приватний транспорт. Всі ці проекти обговорюють на розширеному засіданні Ради регіонального розвитку Закарпаття. На зустріч з'їхалися керівники районів з усієї області, адже край має розробити дорожню карту розвитку для кожного регіону.